До редакції «Варто Галицькі новини» звернувся колишній директор комунального підприємства «Тустань» Тарас Гентош. Пан Тарас стверджує, що вже 10 років судиться з міською радою Дрогобича. Причина – його звільнення з роботи ще у 2008 році. За його словами, Феміда на його боці, а оскільки виконавчі впровадження українських судів не виконувались, то звернувся до Європейського суду з прав людини. Я звернувся в Європейський суд з прав людини, і аж 6 червня 2013 року було винесено рішення. В першу чергу мені заплатити компенсацію, і друге – виконати, тобто держава Україна взяла на себе зобов'язання виконати рішення місцевих судів національних, тобто Дрогобицького міськрайонного суду, де у додатку пише моє прізвище, по батькові рішення суду. На сьогоднішній день нічого не було зроблено. У 2015 році, коли новий міський голова прийшов виконувати свої обов'язки і вигравши вибори, я черговий раз звернувся на його ім'я, на депутата Верховної Ради Матківського, що виникла проблема, не виконується не тільки рішення міського суду, не виконуючи закон України про виконавче провадження, але й саме основний Європейський суд з прав людини. На жаль, ці всі роки мене, вибачте за таке слово, тягали по судах. У міській раді Дрогобича кажуть, що всі зобов'язання перед Тарасом Гентошем вже виконано. Не існує жодного рішення суду, яке б набрало законної сили і яке б зобов'язувало поновити Гентоша Тараса Йосифовича на посаді директора комунального підприємства «Туристичний комплекс Дрогобич». Отже, на даний момент із законних підстав існує тільки виконавчий лист, який, згідно якого можна поновити Гентоша тільки на посаді керівника КП «Готель Тустань». В зв'язку з тим, що дане підприємство вже не існує, відповідно виконати рішення суду неможливо. Європейський суд зобов'язує нас поновити його на підприємство, яке вже не існує, що і підтвердив в подальшому Верховний суд, який відповідно до свого рішення зазначив, що немає виконавчого листа, який би зобов'язував поновити на посаді керівника туристичного комплексу «Дрогобич» Гентоша, тому що це є зміна рішення суду про поновлення на роботі. У свою чергу, пан Тарас переконаний, що процедуру поновлення його на роботі було порушено. Міська рада зобов'язана при видачі документів, тобто розпорядження, допустити мене до робочого місця, надати мені повне робоче місце, а так як я керівник, тобто згідно акту мали надати мені штамп, печатку, головну книгу, тобто я мав відпрацювати повний робочий день. Крім цього, за весь період часу, поки я був у вимушеному прогулі, мали вони в добровільному порядку заплатити мені за вимушений прогул, що не було і зроблено. Станом на сьогоднішній день міська рада не має жодного документу, жодного акту, що не виконали рішення суду і закон України про виконавче провадження. Зважаючи на те, що комунальне підприємство, з якого його звільнили, було реорганізоване, пан Тарас написав заяву до міської ради, що готовий на поновлення на будь-якій рівноцінній посаді. Вони зобов'язані це виконати, і я готовий на будь-яку посаду, але з істотними умовами праці і збереження. Бо я розумію, що підприємство вже того, що колись було, немає, вже 2 рази реорганізація йде, зараз ліквідація, посади такої нема, а згідно закону про кодексу законів про працю, мені мають надати рівноцінну посаду з істотними умовами праці. На найближчому засіданні виконавчого комітету цю ситуацію будуть розглядати, а тим часом міська рада за всі роки судових процесів заплатила не один штраф за невиконання постанов суду. Щоб ви знали, в міліції є відкрито кримінальне провадження на посадових осіб Дрогобицької міської ради за невиконання рішення суду і будуть притягнуті до відповідальності. Керівник комунального підприємства «Ринок» Володимир Білоган, у підпорядкуванні якого є тепер готель «Тустань», стверджує, що попри те, що пан Тарас Гентош не є на керівній посаді вже близько 10 років, він досі проводить свою підприємницьку діяльність на його території. Це земельна ділянка, яку займає і веде підприємницьку діяльність приватний підприємець Гентош Тарас. Він проводить на земельній ділянці нашого готелю, готельного комплексу, який належить КП «Дрогобицький ринок». Всі проплати здійснюємо ми, він нам нічого не повертає. Він вважає, що за рахунок цих судових тяжб він собі продовжить термін роботи. Наша позиція чітка і зрозуміла. Ми у всіх судах довели про те, що праві є ми, тому ми звернулися, я як керівник звернувся до виконкому про те, що нам дали дозвіл про демонтаж цієї огорожі. Як тепер вийти з цієї ситуації, у якій з одного боку доведене судами неправомірне звільнення, а з іншого неправомірне користування ділянкою, що належить місту, незрозуміло. Чи може існувати верховенство права лише в одній частині цієї історії – теж питання, яке залишається відкритим.